Всім привіт! З вами Світлана Вовк і це програма «Артпростір». Сьогодні до нашої студії завітала людина, яка дуже і дуже багато подорожує і при цьому ще встигає писати книги. Хто ця людина? Давайте дізнаємось з візитівки. Макс Кідрук – український письменник. За освітою інженер-енергетик. Захоплюється американським футболом, авіацією та подорожами. Загалом побував більше, ніж у 30 країнах, серед яких Мексика, Еквадор, Перу, Китай, Чилі, Бразилія, Намібія, Нова Зеландія та інші. Девіз – найважча дорога веде до найвищих вершин. Макса, вітаємо у нашій студії. Привіт. Насправді, не просто так завітала до Миколаєва, оскільки зараз тур відбувається. І, до речі, одразу таке запитання. Наше місто Миколаїв, яке воно за рахунком ось у цьому турі? Цього року вже навіть не рахуємо міст. Загалом, це вже третій божевільний марафон. Третій рік поспіль ми з командою їдемо в ці великі тури, заїжджаючи з презентаціями майже до сотні міст і містечок України кожного року. Цього року в турі близько 70 міст. Плюс-мінус один-два, я навіть точно не знаю. Тобто цього року навіть менше, тому що пам'ятаю, що минулого року добивали до сотні. Поза минулого була майже сотня, так, і потім ми поступово його скорочуємо. Навіть так, не скорочуємо, а оптимізуємо цей тур. От 70 – це однаково багато. І ну, Миколаїв вже наприкінці. Залишається ще трохи понад тиждень, близько 10 днів до завершення туру. От, ну, тому більш точно я сказати, на жаль, не можу. Я так розумію, що рахувати, скільки міст відвідали, вже будете потім. Чи не будете так, по завершенню туру ми завжди з командою робимо підсумки, підбиваємо все повністю. Кількість відвідувачів, кількість проданих книг, тобто купа різних параметрів, за якими ми оцінюємо, не просто чи став цей тур успішним, бо я вже можу говорити, що так, він є успішним, а наскільки він став ефективнішим, кращим, успішнішим за попередні. Ну, про сам тур ми ще поспілкуємося пізніше. Я пропоную зазначити тему. Є офіційний гештег, правильно? «Доки світло». Так. І є в нас твір, я думаю, що думки насправді розділилися і з приводу самого твору, і з приводу буктрейлера. І, власне, буктрейлер пропоную і прослухати, і продивитися, що ж там таке цікавенького. Коли породжені у сновидіннях зміни раптом стають реальністю, це тривожно і водночас захопливо. А ще це спокуса виправити помилки. Всі разом. Замість навчитися жити з ними, не відпускати, не шукати ефемерного полегшення, а просто жити далі, одним махом відновити усталене розуміння життя. Проте не слід захоплюватися. Ніякі жертви не варті спроб змінити минуле. Адже темрява завжди знайде спосіб примусити за них розплачуватися. Облиш минуле. Маєш навчитися жити, пам'ятаючи, але не змінюючи його. Доки світло не згасне назавжди. Так, доки світло не згасне назавжди. Я думаю, що цей голос насправді впізнали наші глядачі та слухачі. Миколаївський ведучий Артем Албул. І, до речі, цікаво, що ось сам письменник, я думаю, це варто теж зазначити для тих, хто не в курсі, він з міста Рівне. А ось озвучував саме миколаївець. Ну, насправді як так, Артем вже не ведучий, чи можливо, що він ведучий? Тут вже не веде, уже ні, але я, якщо не помиляюсь, ми саме цій студії, тут з ним вперше познайомились. Зараз він відомий наукпоп-блогер в Україні, напевно, один із топових. Клятий раціоналіст. Клятий раціоналіст, так. І ми з ним товаришуємо ще задовго до того, як він став не просто відомим блогером, а просто почав вести блог про науку. От, і цього року я запропонував йому озвучити трейлер. Ну, він, очевидно, з радістю погодився. Ми пропрацювали текст, пропрацювали там певні ритми, що чи підказували хочу. Якісь моменти, де потрібно там інтонацією щось показати? Це робочі моменти, очевидно, ми з ними згоджували, але... Були якісь суперечки? Ні.
Ні, ми з ним доволі, ну ми завжди взагалі з багатьох питань, от саме з Артемом на одній хвилі. Ми мало про що, певне, навіть не уявляю теми, про які ми могли би ось так всерйоз посперечатися. Тому ні, проблем не було. Але я так зрозуміла з коментарів якраз до цього буктрейлера, що не на одній хвилі з усіма глядачами цього буктрейлеру. Тому що насправді думки різнилися, так? Хтось навіть запропонував, щоб трейлери озвучували саме ви. Читали взагалі ось ці коментарі? Очевидно, що я відстежую. Тобто, і тепер це нормально. Тобто, не може те, що ти робиш, хай якісно ти це робиш, подобатися всім. Це нормально. І що далі ти просуваєшся так в своїй кар'єрі, що більше в тебе стає читачів і прихильників, то більше певні моменти тригерять якийсь негативний фідбек. Тобто це нормально. Грубо кажучи, відсоток хейтерів, він завжди приблизно однаковий, але що популярніше ти стаєш, то більше стає цих хейтерів. Хейтерів якраз ставитися так, тому, нормально. Так, тому нормально. Тому на цей трейлер є низка відгуків про те, що в ньому нібито забагато філерів, тобто фрагментів, які його наповнюють, але не несуть ніякого сенсу. Це не так. Всі ці фрагменти, які є в відеоряді, вони чітко стосуються сюжету роману. Про це розказую навіть під час презентації. Стосовно голосу Артема... Ну, можливо, Артема, просто не всі, хто писав коментарі та дивився трейлер, були на презентації. Так, і до того моменту, коли ці коментарі публікувалися, то ще навіть книги не вийшло другим. Тому що ми трейлер запускаємо під час промокампанії. Як правило, це за 3-5 тижнів до виходу роману друком. Відповідно, це за щонайменше місяців 2 до того, як основна маса читачів і читачок його отримає. Тому, я думаю, після прочитання книги чимало з тих коментарів би автоматично втратили актуальність. Є певні. Певна категорія читачів, яка зі мною ще з тих найперших років, яких я так любляче і з повагою називаю адептами бота, тобто вони є фанатами мого найпершого технотрейлера бота, якого я зараз не дуже люблю. І от вони... Чому саме, до речі, цікаво? Тому що з технотрейлером бот я так само познайомився з вашою творчістю вперше. Бо це слабка книга. Вона погано написана, вона не має жодної глибини. Але коли ви писали цю книгу, ви ж так не думали? Ну, очевидно, так. Але я старшою, я дорослішою, я набираюсь певного досвіду. І... Очевидно, я еволюціоную як читач і як автор, і от зараз, озираючись назад, я розумію, що ця книга слабенька. Тоді не можу не згадати те, що є бот-2, і навіть люди в коментарях просять, щоб написали бот-3. Буде бот-3 чи ні? Хороших новин у мене для вас немає. От так от, друзі. І таке буває. Так. От. І тому ці люди, тобто вони реагують таким чином, очікуючи чогось от такого моторошного, супервау, але стрьомного. Тобто гостросюжетного. І це те, що я зараз не так, що аж дуже ціную в книгах і фільмах. Я тобто, шукаю глибини. Моя історія має бути мати якусь глибину. І тому я спокійно реагую на ці коментарі, але очевидно, що з більшістю з них не погоджуюсь. Ось зазначаєте за глибину, але глядачі наші могли бачити, слухачі потім обов'язково підглянуть, так? Зазначили, ми могли там побачити, що дуже насправді картинка моторошна, там за дверима купа рук, які начебто хочуть до тебе, і вони з темної сторони, явно не зі світлої. Це для мені нагадав якийсь такий хорор. Історія не горор. Тобто, «Доки світло» цей роман, це наполовину соціальна драма, наполовину фантастика, яка врешті моїх книг має під собою жорстке наукове підґрунтя. От чому такий трейлер? Ну тому що це мета трейлеру. Ти маєш якось зацікавити, ти маєш чимось вразити. І очевидно, навіть як ви правильно зазначили, комусь і цього замало, так? Але я вже виріс з того віку, коли мені хотілося впихувати в трейлер якийсь там, я не знаю, кров по стінах і грізний такий розлючений голос. Тобто ні, я намагаюся зробити його навпаки стриманим. І щоб ось ця моторошність йшла не через якісь крикливі, яскраві і, очевидно, попсові речі, а щось таке було глибше, щоб ви відчували, що вам моторошно.
Але ну, насправді мені було але речно. Але ви не розумієте, чому. Тобто, ну, от я от хочу рухатися в цьому напрямі. Тобто, щоб люди, побачивши або почувши буктрейлер, вони починали шукати книжку так, і власне, шукати, де ж там ця лячність, в чому проблема. Це дуже гарний момент, тому що іноді там пишуть, що от, з трейлера нічого не зрозуміло. Так, насправді, в тому і річ, тобто, трейлер не потрібно оцінювати, чи він зрозумілий, ну, чи він не зрозумілий. Трейлер потрібно оцінювати з точки зору, чи він зацікавлює дізнаватися щось далі про те, що ти побачив. Тобто, якщо так, окей, це хороший трейлер. Якщо ні, то хай би який він там був, хай би який там був голос, там, чи якісь лякливі кадри, це буде однаково поганий трейлер. Тому, тобто, ну, навмисно в ньому не має бути все зрозуміло, має бути якась ідея, і, ну, яка чітко пов'язана з ідеєю в книзі, яку книга транслює, до якої книга підштовхує вас, читача. От, але ну, ніякого розкриття карт, ви це маєте дізнатися з книги, або ну, з презентації, або з додатку. Ага, ну, так, до речі, про додаток. Так. Це, я так розумію, щось новеньке. Ну, так, раніше так, не було. Ну, для наших глядачів і слухачів, хто, можливо, не розуміє, про що мова, до цього роману розроблено мобільний додаток з доповненою реальністю. Ну, не так, щоб це щось є аж таке нове. Про доповнену реальність ви, напевно, не раз чули, але в контексті книжок для дітей. Тобто, коли є якісь там книжка про динозаврів, і ти наводиш на неї свій смартфон, і цей динозавр оживає. Стосовно, то так само будуть оживати, чи все не, ж таки? Тут трохи інше, тому що стосовно роману для дорослих, ну, нічого такого настільки ну, от глобально, серйозного, подібного я не зустрічав. І мета цього додатку, поза тим, щоб залучити до читання тих молодих людей, які, грубо кажучи, фізично здатні до читання, але справді причини не читають, мета його – розширити сприйняття історії. І в цьому додатку є купа різних фішок на кшталт візуальної обкладинки, інтерактивної обкладинки. Тобто ви наводите свій смартфон на неї, і вона оживає. На кшталт додаткових фрагментів тексту, які розкривають той чи той епізод із основної сюжетної лінії і надають таким чином історії ну, в буквальному сенсі незмірної глибини. На кшталт повного щоденника однієї із героїнь, чиї фрагменти є у тексті. І, напевно, найбільш ефектна частина цього додатку – це можливість поспілкуватися з персонажем. Є чат в месенджері, де можна поговорити з одним із героїв цієї книги. І от в цьому контексті я не претендую на якусь першість, але до того моменту, як ми з командою це вигадали, нічого подібного я не чув. Тобто я не знаю, то саме в Україні чи взагалі? Чи взагалі хтось у світі до нас реалізував можливість живого спілкування з одним із героїв книги. Ну так, це насправді дуже цікавенько. До речі, якого героя обрали, якщо це не секрет? Це секрет, тому що це буде спойлер. Це буде великий спойлер. Скажу лише, що для моїх постійних читачів цей персонаж є знайомим. Він перебуває в одному загадковому і не до кінця зрозумілому місці, про яке я навмисно не аж так багато пишу в книзі, щоб ви самі у нього запитали, де ти є, що ти відчуваєш, що довкола тебе відбувається. І цей персонаж не просто вам відпише. Він нам скине відео, він нам скине фотографії, він нам скине повний звіт. Для того, щоб ви реально занурилися в атмосферу того місця, де він перебуває, і відчули те, що відчуває він. Я так розумію, що це така ще можливість продовжити життя книги, коли людина прочитала, і вона далі продовжує ще, по суті, спілкування так. з цією історією. В тому, власне, і є суть доповненої реальності. Тобто ви отримуєте щось екстра. Тобто це іноді люди запитують, там, от, таким чином ви позбавляєте мене можливості самому уявити цю історію. Ні, але спочатку людина читає, я правильно, навпаки, і уявляє. Тобто, ну, це паралельно, власне, триває. Тобто, навпаки, це не позбавляє вас можливості уявляти. Ні, це дає дещо екстра, дещо додаткове, дещо таке, щоб ви ніколи не отримали із звичайної паперової книги. От. І, ну, поки що робити якісь підсумки рано, бо тур ще триває, але, ну, ми вже значну частину України проїхали, і я маю обережні підстави для оптимізму, що це справді дуже подобається людям, і от зайшло. Так, тобто постійно йде, я бачу спілкування з цим персонажем, після 10-ї вечора я змушений вирубати інтернет, бо це якраз період, коли йде цей пік, коли люди
позавершували свої справи і сідають, починають там чататися. Спілкуватися. Я мушу в буквальному сенсі вимикати інтернет, бо ось ці постійні в месенджері. Ну, то, в принципі, зрозуміло. Відволікають. А на який вік взагалі розрахована ця книга і кому краще її не читати? Ну, тобто, я насправді, коли писав цю історію, я не замислювався про вік читача. І це правильно. Ти не маєш перейматися читачем, ти маєш бути щирим саме з собою. Автор завжди має бути щирим саме з собою. І зустрічаючись з презентації, мені теж зробити важко якийсь один зріз, тому що приходять люди від 13-річних підлітків і закінчуючи людьми, яким за 80. Тобто були такі читачі і читачки. Як ви це відслідковували? Просто бачиш по аудиторії і бачиш хто реагує на подію в Фейсбуці, ти можеш там легко побачити вік, але основна маса — це 25-35. Ось, в принципі, основна категорія читачів, але вона не є переважаючою. Тобто вона не є значимо більшою за інші категорії. Кому не варто читати? Напевно, 13 років – це нижня планка. Тобто, грубо кажучи, там немає, це історія про двох сестер. Одна з них навчається в вузі, інша – 11 клас, закінчує 11 клас. І відповідно історія про соціальна її частина, про притаманні ось цьому вікові проблеми. Тобто 11-класниця, яка якраз закінчує школу, яка має визначитися, куди її рухатися. Батьки підштовхують її в один бік, вона цього не хоче, починається... Часто то буває. Так. Тобто, очевидно, це буде цікаво. Тобто, повторюсь, роман дорослий, роман про інші, значно більш дорослі проблеми. Але ось ця частина його може бути цікава і підліткам. І я би ставив нижнє обмеження 13-12, але можна і ще менше. Якщо перед цим цю книгу прочитають батьки і дадуть згоду на прочитання, на те, що їхні діти читали. Офіційний підпис потрібен? Так, не потрібен, просто щоб потім вони не бігали за мною і не били мене по голові цієї книги. Тобто вони мають самі зрозуміти, чи варто давати її дітям такого віку. До речі, були такі моменти, коли ось батьки, наприклад, писали, що дитина прочитала і щось там пішло не так? Ну, не так, щоб часто, але не буває. Не про цю книгу, не про цей роман, про інші мої романи давнішні, там, певні були нюанси, були і сексуальні сцени були, і там якісь певні жорстокі моменти. От, то дехто писав, що... пропаганда, як так можна? Ні, не пропаганда, те, що я би не хотів, щоб там мій син чи моя донька це читали, але, знову ж таки, я завжди, наголошував, що це романи для дорослих. Те, що там якісь історії є про підлітків, це не означає, що вони лише для підлітків. Це в жодному разі не є young adult. Це книга для дорослих. Тому, подумати, так? Так. Якщо ви даєте її, дозволяєте, щоб ваша дитина її читала, тоді я вмиваю руки. Це не моя проблема, не моя вина. Ну, правильно, відповідальність має бути, звісно, за дітей, тільки на їх батьках. Так. Невід'ємною частиною, насправді, ваших творів є перелік музичних творів, правильно? Так. Розкажіть про це. Я знаю, що багато навіть людей, і я така сама, що перш ніж взяти книжку до рук, я починаю шукати, де ж цей перелік і що можна читати. Слухати під час читання. Я одразу почну з того, що не варто це розуміти буквально. Тобто не треба слухати, читати і паралельно цю музику. Це саме ж ваш настрій. Так, тобто, що, бо там доволі таке, є жорсткі такі композиції, і під це молотиливо якось не зовсім почитаєш. Але чому цей перелік там є? Річ у тім, що написання роману – це дуже ресурсоємкий процес. Він вимагає повної концентрації, повної уваги, і навіть якесь там просто мерехтіння чогось перед очима тебе відразу відволікає. Тому я пишу при повній тиші. Під час подорожей не пишете? Здебільшого ні. Пишу при повній тиші. Але написання роману, написання тексту – це ще не вся робота над романом. Тобто є ще редагування, створення першої чернетки, врахування відгуків рідерів, створення другої чернетки. Тоді лише віддаєш її вже редакторці. Ось. І редагування – значно менш ресурсоємний процес. Я припускаю, що з фізіологічної точки зору ти редагуєш, при редагуванні залучаєш якісь інші, тобто менш важливі частини мозку, так? І тому я можу редагувати з музикою. І ось я
так і роблю. І не ще давно, років 5-6 тому, я помітив, що так чи так, та музика, яку я слухаю, відображається на тому, як я редагую. Тобто, якщо якийсь терваний ритм, то я починаю і текст такі самі рубати, корективи, так? Так, рубати під цей ритм. І тоді ось виникла ідея, що окей, можливо, варто дати в кінці книги перелік того, що було в мене в плейлисті, коли я редагував цей роман. Бо я припускаю, що це так чи так відобразилося на тексті, на стилістиці тексту. І припускаю, що людина, яка послухає цю музику до читання чи в перервах між читання, може зловити тобто ось ту хвилю під і час краще... читання не слухати? Ні, ну бо це неможливо читати одночасно. Не знаю, я так завжди роблю. Так от, я припускаю, що людина, яка послухає цю музику, зловить цю хвилю і краще, глибше зануриться в історію. Тобто, буквально не слід це розуміти, не слід слухати її просто під час читання, але можна, скажімо, ти прочитав якийсь фрагмент, а потім йдете кудись, гуляєте, чи в магазин, чи будь-куди із навушниками. Тобто, візьміть її і послухайте, пісню, і тоді так, і подумати. Всю. І от я весь цей плейлист, я сподіваюся, що він допоможе вам краще споживати, так, краще зануритися в цю історію. Так, тоді в мене запитання, я тут вже встигла під час нашої розмови якраз переглянути, які тут саме гурти та пісні. Ну тут щось я не бачу українських виконавців. Тут є український виконавець Саша Буль. Це його пісня «Дорога», дуже чудова пісня. Ага, все, бачу, 18, він, так. Але вона єдина українська пісня. Саме в цьому плейлисті так, в інших є більше. Тобто, знову ж таки, підбираю не за національність. Тут є різні виконавці з різних країн. І це не є визначальним. Є важливішим є те, що ця музика несе, те, на який настрій вона налаштовує вас перед читанням. От. В цьому плейлисті є Саша Буль, дуже його поважаю. Це український кантрі-співак. На жаль, він значно більш відомий за кордонами, ніж в Україні. От, до попереднього роману було теж чимало українських пісень, серед яких і «Козак Систем», і «Фіолет». Тобто, ну, знаємо, було. Так. Тобто, я просто не аж так на цьому акцентую. Важливіше, тобто все, що цей плейлист несе в комплексі, а не ніж якісь окремі виконавці в ньому. А так само можна прочитати щось. Твори перекладено польською, російською, німецькою та чеською мовою. Я так розумію, що цей твір так само буде перекладений з часом? Ми над цим працюємо, так. Тобто саме це ще перекладів немає, але книга лише вийшла менш ніж два місяці тому. Книга з'явилася друком близько 10 вересня. Ну, в книгарнях, очевидно, ще через якийсь час, поки її там розвезли і оформили тощо. Тому вона ще тепла, вважається. Ну, вона свіженька, свіжоспечена, так? Так, так. А у нас є гарна традиція нашої програми «Арт-простір» – це бліц-опитування. Тобто так. Я ставлю запитання, а ви коротенько відповідаєте мені на Погнали. Них. Добре. Перше, якими двома словами ви описали б себе? Два слова. Впертий перфекціоніст. Друге. Скільки годин має спати людина, аби висипатися? Залежно від людини. Ну, мені вистачає 8 годин. 7 іноді. Але не менше. Але завжди 8-7 годин обов'язково має бути у вас. Ну. Не менше, так. Назві три плюси письменницької діяльності. Свобода. Самореалізація. Спілкування з людьми. Три мінуси. Для того, щоб досягти фінансової стабільності, ти маєш докласти чимало зусиль. Лупашити таке так, класне слово. Далі. Суб'єктивність. Це означає, що навіть коли ти маєш хорошу історію, яка гарно написана, яка в гарному видавництві, видана хорошим накладом, з гарною обкладинкою і з гарним промо, не факт, що вона стане популярною. Тобто, якщо в інших сферах, майже завжди те, що ти досягнув, є у прямо пропорційній залежності від того, що ти вклав, то в літературі це не завжди спрацьовує. Ти можеш мати всі інгредієнти для успіху, а врешті-решті мати. Тому це дуже суб'єктивна сфера. Це другий мінус. І третій мінус. Ну, я це люблю, тому мені важко знайти якісь мінуси. Але... Ну, хоча б. Можливо, цього немає в вашій діяльності письменницькій, але є у інших. Це суб'єктивна думка має бути. Мінус – це те, що постійна необхідність ігнорувати шум. І
під цим я розумію, що людина, яка хоче стати успішним автором, яка взагалі хоче займатися літературою професійно, мусить навчитися відсторонюватися від ось цього зовнішнього шуму, починаючи не приймати все на себе, та які кажуть, що у тебе нічого ніколи не вийде, і закінчуючи, закінчуючи соцмережами і інтернетом, тощо, які тими речами, які дозволяють тобі створити ілюзію роботи, насправді при цьому нічого не роблячи. Яку професію вважаєте марною? Чесно, я думаю, що професії всі потрібні. Тобто, якщо є якийсь попит на якусь діяльність, якщо людина, роблячи хоча б щось, хай там що це може бути, заробляє достатньо, аби оплачувати свої рахунки, то окей, отже, ця професія потрібна. Якщо ти робиш щось непотрібне, то така професія є непотрібною, то майже, напевно, суспільство відрегулює саме себе так, що ця професія просто зникне. Тому мені важко назвати. Я думаю, що всі професії в тій чи іншій мірі потрібні. Одна річ, яка має бути завжди з вами? Записник. Для автора це записник. 2 роки тому ви зазначили, що маєте талісман, і це американський м'яч, правильно, якщо не помиляюсь? Це навіть не талісман, це член сім'ї, вважаєте. Це дружбанчик Вілсон. І він навіть зараз з нами катається, вже третій тур поспіль, він з нами в машині, четвертий член команди. Так. До речі, цікаво, чи бувало так, що ви його десь забували, а потім поверталися за ним? Чи у вас є людина, яка слідкує, щоб ви його ніколи не забули? Ні, це як забути, не знаю. Ні. Ми дружбанчика Вілсона ніколи не кидаємо. Продовжіть речення. Я ціную людину за? За адекватність. І це, це дуже широке поняття, яке включає все. Чесність, пунктуальність, здатність і бажання дотримуватися укладених угод, особливо тоді, коли ці угоди раптом припиняють бути тобі, цій людині, вигідними. Тобто купа речей, які... Тут сміливість навіть. Купа речей, які всі можна підсумувати одним словом – адекватність. Мене бісить коли? Коли людина поводиться неадекватно, коли людина коментує, пише чи робить щось таке, щось, що на голову не налазить і... Де немає логіки, по суті, якщо простими словами. Так, і сама при цьому чи не усвідомлює, чи усвідомлює, але однаково продовжує це робити. І я щасливий, бо? Бо я займаюся єдиною справою у житті, якою я хотів би займатися. Бо кожного ранку я прокидаюся і розумію, що на жодному іншому місці я зараз не хотів би бути. І це ще приносить гроші. Так. Що найголовніше. Так. Я дякую за відвертість. Вам дякую. Хочу нагадати нашим слухачам та глядачам, що це була програма «Арт-простір». Сьогодні у гостях Макс Кідрук. І на цьому будемо завершувати. З вами була Світлана Вок. Всіх цілую, ціную. Всім па-па.